Це інноваційний проєкт, авторський проєкт. Він реалізується вперше в Рівненській області, хоч ми працюємо в 8 областях України. І за підтримки міського голови міста Рівного було і управлінням освіти і науки було визначено 3 навчальні заклади, де ці пілотні проєкти реалізуються з грудня минулого року розпочався. Це 12-та школа ліцей, де ми зараз знаходимося. Це гімназія «Гармонія» і гуманітарна гімназія. Діти отримують певну інформацію, мають змогу обрати ту чи іншу спеціальність, мають змогу визначитись з вибором професії і вузу, і факультету, де будуть навчатись.